Режиму воєнного стану Кабінетом міністрів України на обласні військові адміністрації покладено зобов'язання забезпечити безперебійне функціонування дорожнього господарства та транспортної інфраструктури регіонів. Тому утримання належного експлуатаційного стану автомобільних доріг загального користування, безпеки дорожнього руху області є надзвичайно важливим у період ускладнення погодних умов, характерних для зимового часу. Для цього першочергово необхідно організувати своєчасне здійснення комплексу заходів щодо забезпечення безпечного та безперебійного руху на вулицях, дорогах, місцевих проїздах, тротуарах, що включає захист вулично-дорожньої мережі від сніжних заметів, боротьбу з ожеледицею та очищення від снігу. Стаття 9 Закону України про дорожній рух визначає, що до компетенції власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів або уповноважених ним органів у сфері дорожнього руху належить здійснення заходів щодо утримання у безпечному для дорожнього руху стані доріг, вулиць та залізничних переїздів, забезпечення учасників дорожнього руху інформацією з питань стану аварійності та дорожнього покриття, гідрометеорологічних та інших умов, своєчасне виявлення перешкод дорожньому руху та їх усунення, а у разі неможливості невідкладне позначення дорожніми знаками, огороджувальними і направляючими засобами. Крім цього, питання готовності місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування до дій в умовах виникнення надзвичайних ситуацій, у тому числі забезпечення сталої роботи транспортної інфраструктури в осінньо-зимовий період, у вересні поточного року розглядалось на засіданнях Державної та регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За результатами засідань були дані протокольні доручення в частині підготовки дорожнього господарства до роботи в осінньо-зимовий період, зокрема щодо необхідності заготівлі протиожеледної суміші, створення резерву паливомастильних матеріалів, забезпечення готовності сил та засобів до оперативного реагування на виявлення загрози. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про автомобільні дороги, про дорожній рух, вулиці, дороги міст та інших населених пунктів знаходяться у віданні органів місцевого самоврядування і є комунальною власністю.